сюда прыгнул. Все, рассыхаем это и все. Я тебе еще раз говорю. Проверку не справишь. Сверху давай без проверки. Куда я неделю? На беспорос. Москальские фуры, мы разогнаем. Вибач, вопросов нет, я развернусь. Нет, так, так. Збирали їхати через Україну. Через Україну вже не вийде. Не вийде, так? Так, щоб посмертися. Іли в обратну сторону. Пожалуйста, Нанно, вертайтесь на Доманово. Щойно завернули дві фури на російській реєстрації. СМТ Ратно вертаються на державний кордон України. Окупантам нам... Їм, окупантам, нема що тут робити. Будемо робити маленький блокпост, щоб жодна москальська фура не приїхала на територію України. Поки перестануть сюди їхати. Поки наше керівництво держави не прийме рішення заборонити повністю транзит російських товарів, російських автомобілів на територію України. Якщо Росія заплатила за цей товар, ми зупиняємо. Звідки? Македонія. Куди ви це? На Росію. На Росію? Отам яблуки. Паркуємося отам. Ви раз слышите, що за акція, я ж не знаю, що за акція. Я, якщо б знав, я ночью проскочив би, шов би по чорному. Це що ви сидите? Це не моя машина, це молодь. Та мені все одно, фіатом, блядь, куди до вас? Все, значить, нехай білоруси ваші зв'язуються і кажуть, ми готові відпускати ваші фури, які попали сюди з товаром російським, за бійців, за пленних будемо відпускати. Я начальник поліції. Я зрозумію. Ви нам підете на зустріч? Напишіть на мене протокол за хуліганство. Можна ніякого протоколу писати не буду, теж щось послухайте і мене. Ми лише тут для забезпечення громадського порядку. Долучились до акції громадські організації «Бойкот», громадська організація власників зброї Волині, самооборона Волині, спілка АТО Ратнівщини, спілка АТО Камінь-Каширського, спілка АТО Шацького району. Один трапився такий, казав, я вашу Україну в хвост і в гриву. Ну, поїхав він назад. Ти розумієш? А Москаль нашу землю доплати не буде.